У 2007 році калузький «Нафтохімік» став чемпіоном України з жіночого футболу. Та після такого успіху команда два роки поспіль не брала участі в чемпіонаті. 2011-й став роком повернення калушанок до вищої ліги жіночого футболу. Відтепер команда носитиме назву «Нафтохімік ПНУ», тобто Прикарпатський національний університет імені Стефаника. З цим вузом клуб уклав угоду про співпрацю. Кілька футболісток тут навчаються і ще кілька планують вступити на факультет фізичного виховання і спорту. У складі калузької команди вболівальники зможуть побачити і добре відомих володарів золотих медалей чемпіонату України 2007. Це Христина Ботюк, Наталія Ліщина, Оксана Нефьодова і Христина Пасічник. Посаду головного тренера обійняв Іван Олійник. Команда базується в Івано-Франківську, але базовим стадіоном для неї є калузький «Хімік». 30 травня стартував чемпіонат України з футболу серед жіночих команд. «Нафтохімік» ПНУ приймав у Калуші «Ятрань» з Умані. Протягом усієї гри на полі домінували господарі. Проте перший гол забила «Ятрань». Це сталося на 21-й хвилині. А хвилин через 5-7 калузька новобранка із київської футзальної команди Дарина Дарицька завдає потужного удару по воротах суперників зі штрафного – метрів із 20. Гостей рятує лише поперечина. Відквитали м'яч калушанки на 40-й хвилині. А через 4 хвилини подвоїли рахунок. Автором обох голів стала все та ж Дарина Дарицька. Матч завершився перемогою «Нафтохіміка» ПНУ 2-1. 8 травня калушанки приймають Донецьку Дончанку, а далі три гри поспіль на виїзді – у Харкові, Костополі і Києві.